Якщо Рада Європи відновить повноваження новообраної делегації Російської Федерації в Раді Європи, я думаю, що ми маємо вже поставити жирний хрест і на Раді Європи. Ви розумієте, що буде відбуватися? Буде відбуватися те, що в цій частині бандити будуть визнавати бандитами, а в інших частинах їх будуть визнавати такими нібито нормальними людьми, будуть з ними ручкатися, будуть з ними обговорювати. Я не уявляю собі, як я буду з'являтися на парламентській асамблеї Чорноморського економічного співробітництва, я член цієї поважної організації. Як я буду слухати так званих депутатів Державної Думи, які вкрали в мене батьківщину, частину моєї держави, і вони там будуть обговорювати зі мною питання, скажімо, небезпеки Чорноморського басейну. Не може цього бути.